Лікарня, що розташована в районі Динзаводу, сьогодні працює в штатному режимі, незважаючи на те, що тут залишилася лише половина медичних працівників. Саме брак фахівців називає найбільшою проблемою в роботі медичного закладу виконуюча обов'язки головного лікаря Тетяна Ткаченко. Кадровий голод, каже, дуже сильний, адже певних спеціалістів зовсім немає. У нас уїхала лікар-окуліст, яка поїхала до чоловіка. Хірург є, терапевт є, онколог є, лор є, роботерапевтичне та хірургічне відділення. Працює медзаклад з 8 ранку до 16 дня. Стаціонар – цілодобово. Кількість хворих останнім часом помітно зменшилась. Коридори лікарні порожні, а у відділеннях зайнято лише 20 ліжок. Медики, що залишились, працюють на совість. Дмитро Кицельов – один із тих, хто не покинув своє робоче місце і продовжує надавати населенню хірургічну допомогу. По-моєму, це наш долг – залишатися на місці. И помогать нашим пациентам, нашему населению, насколько мы можем это делать, стараемся помогать. Повернувся до роботи отоларинголог Ігор Кіш. Лікар відвіз свою родину у більш безпечне місце і поповнив ряди медиків Покровської громади. Каже, пацієнтів дуже мало, а ті, що потребують допомоги, не можуть дістатись через відсутність громадського транспорту. Тому наразі доводиться частіше консультувати телефоном. Та й самому, зізнається, добиратись на роботу нелегко. Зараз мешкаю в місті Білицьке. І цей шлях треба кожен день туди і назад їздити. І відсутність і ціна саме така перешкода. Постійно зайняті забезпечують лікарям профогляди. Переважна більшість відвідувачів медзакладу приходить саме на них. Вдячна головна лікарка за волонтерську допомогу. Завдяки небайдужим громадянам, благодійним фондам та організаціям заклад забезпечений медикаментами. Хоча, каже, є препарати, які знайти складно. Мені безпосередньо дзвонила помічник депутата Дмитра Лубінця. Вони видали нам і ноші, і средства гігієни, і ліки. Потім нам давали централізовано, це міська рада привозила звідки-то гуманітарку, ліки, які потрібні нам. Але на теперішній час є антибіотики, є знеболюючі, але нема ліків, які необхідні для серцево-судинного захворювання. І лікарі, і медсестри Покровської міської лікарні залишаються оптимістами і готові надавати допомогу усім, хто її потребує.